Традиційне для завершення року підбиття підсумків олімпіад серед молодших школярів пройшло сьогодні у школі Ор-Авнер. На заході було нагороджено малих олімпійців з математики, природознавства, української, російської та англійської мов, перемоги яких підтверджувалися відповідними протоколами засідань журі. Показало себе як найкраще 5 учасників інтелектуальних змагань, яким з великим бажанням знань море по коліно, а олімпіадні завдання і поготів. Дуже були легкими завдання, творчі завдання теж написала з легкістю. Природознавство для юних шанувальників природи – це цілий непізнаний всесвіт, сторінки якого намагаються розгорнути для себе молодші школярі. На природознавстві можна познавати світ, всесвіт, планети, зірки, можна подорожувати на уроці. Олімпіада з російської мови та конкурс знавців української мови імені Петра Яцика дала змогу наповну виявити свої творчі здібності юним шанувальникам слова. Мені подобались всі завдання, але більше все-таки завдання там, де потрібно написати текст, тому що мені дуже подобаються творчі завдання, в яких можна пофантазувати. Педагогам олімпіади, як одна із форм позакласної роботи, до вподоби. Адже в молодшому шкільному віці формула «гра, змагання, перемога» сприймається як одне ціле і допомагає виявити найкращі розумові здібності учнів. У дітей бувають різні здібності. Хтось гарно співає, хтось чудово танцює, а хтось має інтелектуальні здібності. І їх дуже важко перевірити в початковій школі. І цьому допомагають наші олімпіади. Цього року було дуже приємно побачити велику кількість гарних робіт з математики. Інтелектуальний потенціал майбутнього України зростає. І ми цьому дуже зраділи. Підготували двох і трьох переможців. Це загальноосвітні школи номер 65, 85, 126, Криворізька спеціалізована школа номер 107, Криворізька гімназія номер 91 і навчально-виховний комплекс з поглибленим вивченням іноземної мови Центрального міського району. На юних переможців олімпіад цього святкового дня ще чекали творчі подарунки від однолітків та старших школярів зі сцени, танці та пісні.